Добрий день. Так, оце речі, так? Так, привіт. Що будемо одягатися? Доброго дня. Евакуація. Евакуація. Будьте евакуатися. Комендантушка подходить. Да, забираємо вас. Все, складайте вещи. Нас попало. Когда, давно? Пожар там точно. Давайте, давайте ж сумочку. Так, так, ми зареєстровані були. Голова. Все, сами поправите. Все, давай, давайте, все, давайте, грузитесь. Так. Погружаемся. Спасибо. Давай. Нет, конечно. Так.